У рамках підготовки до початку нового навчального року і на сесії Смілянської міської ради планують прийняти ряд рішень. Вони пов'язані із діяльністю закладів освіти міста. Попередньо розглянули питання на депутатській профільній комісії з питань освіти і медицини. Відповідно ще до рішення квітневої сесії ми завершуємо реорганізацію наших закладів освіти. В даному рішенні ми розглядаємо передачу майна від дошкільного навчального закладу номер 1 «Дружба» до дошкільного навчального закладу номер 18. Чебурашка. В результаті їхнього злиття у нас утворюється новий заклад дошкільної освіти під номером 3. Заклад номер 1 припиняє свою юридичну діяльність з 1 вересня. Аналогічне рішення – дошкільний навчальний заклад номер 11 «Зірочка» також припиняє свою юридичну діяльність і майно, але не все майно, у нас буде там ще одне рішення – передає дошкільному закладу номер 23. По факту, в результаті злиття двох закладів, утворюється новий заклад дошкільної освіти, буде під номером 5. Дошкільний навчальний заклад номер 26 «Сонечко» також припиняє свою юридичну діяльність і правонаступником стає дошкільний навчальний заклад номер 57 «Берізка». В результаті злиття двох цих закладів утворюється заклад дошкільної освіти номер 4. Загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 4 також перестає бути юридичною особою, правонаступником стає школа номер 1. Тому просимо затвердити передавальний акт. Все майно перейшло до школи номер 1. До речі, хочу зазначити, що 38 дітей із школи номер 4 продовжують своє навчання саме у першій школі. Решта, тобто там незначна кількість, вони продовжують навчання в тих закладах, там, де вони територіально проживають. Також після голосування на сесії приміщення дитячого садочку номер 11 буде передано Смілянському центру соціальних служб. Так як дошкільний навчальний заклад номер 11 припиняє свою юридичну діяльність, відповідно, ми припиняємо право оперативного управління на майно та будівлю дошкільного навчального закладу номер 11 за адресою вулиця Кам'янська, 8. І, відповідно, в цьому самому рішенні закріпляємо нерухоме майно та будівлю за Смілянським міським центром соціальних служб. Крім того, в цьому самому акті ми говоримо про безоплатну передачу з балансу дошкільного навчального закладу 11 «Зірочка» на баланс Смілянського міського центру соціальних служб окремого майна. Ми всі дуже добре знаємо, що від початку війни саме на базі дошкільного навчального закладу 11 проживали внутрішньо переміщені особи, тобто вони і надалі будуть там існувати. Але вже тепер по факту дана будівля буде належати Смілянському міському центру соціальних служб.